Кирило купує хліб, розповідає, поки його здорожчання не помітив. Без него никак, сколько бы он ни стоил. Да, если честно, я бы заметил разницу, если бы он там стоил 25-30 гривен, а так в пределах 17 где-то что-то такое я беру. Это мимо меня проходит. Хлеб я беру вне зависимости от того, сколько он стоит. Ну. Натомість пан Ігор побачив, як змінилася вартість, і вже розмірковує над тим, аби зайнятися випіканням домашньої паляниці. Звісно, економніше і якісніше самому печі. Тому що ці булочки... Так, берем, потому что что-то хочется намазать. Но там вот если разрезать в середине, бывает, они берут, видать, со старого хлеба, делают, перемалывают и добавляют. Так что попадается здесь. А ось у родини пані Ольги хліб їдять зрідка. Мы живем вдвоем, поэтому ну, где-то один раз в три дня стараемся покупать не полный батон, там, а половинки. Я люблю зерновой хлеб. Там. Подорожал, да. Я работаю, пока зарабатываю нормально, поэтому, блин, ну... Не так существенно это подорожание. За нашими підрахунками, вартість буханця зросла щонайменше на 30% за 4 місяці. Якщо у жовтні за хліб просили 9 гривень, то зараз 13. Деякі пекарні вдаються і до хитрощів. Цінники не змінюють, натомість вагу зменшують. Економісти ж зауважують, на вартість вплинуло декілька факторів – неврожай і здорожчання інгредієнтів. Подсолнечное масло, это яйца, но также и удорожение логистических затрат, то есть затраты на транспортировку, тут же повышение стоимости топлива, бензина и так далее. Ну, естественно, и повышение минимальной заработной платы, которая тоже в совокупности повлияла. Фахівці прогнозують, уже найближчим часом ціна на випічку знову зросте, в середньому – на гривню. Семенчихіна, Володимир Бозубліков, телеканал «Донбас».